Подвійний шар асфальту, нові відбійники та розмітки. Так тепер виглядає ділянка траси Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка. Дорогу тут відремонтували вперше за 15 років. Як кажуть чиновники, кошти на це виділені з бюджету обласної митниці. Загалом, до кінця цього року в планах відремонтувати ще 20 кілометрів траси Дніпро-Решетилівка. В этом году за счет таможенного эксперимента, то есть при выполнении плана таможни на 50%, 50% от которого идет на дороги государственного значения, ремонтируется трасса, на которой мы сейчас находимся.